15 мільйонів гривень. Таку суму передбачили в обласному бюджеті у 2016 році для експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування. Та цих коштів недостатньо, адже майже всі основні траси перебувають у жахливому стані. У Миколаївській області розробляється програма співфінансування ремонтно-дорожніх робіт. Згідно з бюджетним кодексом України, можна виділяти кошти з місцевих бюджетів на ремонт державних доріг місцевого значення. Уже на протяжении нескольких последних лет ведется активная работа по передаче местных дорог, дорог местного значения в управление областям. У 2015 році на будівництво, реконструкцію, ремонт та утримання вулиць і доріг комунальної власності в населених пунктах з місцевих бюджетів було виділено майже 176 мільйонів гривень. Акумулювати такі кошти і направити їх на ремонт доріг вдалося завдяки фінансовій децентралізації. В предыдущие годы эти дороги финансировались в основном из субвенций с государственного бюджета, которая была в пределах до 50 миллионов. Ну и плюс там миллионов 30 было из местных бюджетов, итого 80. На будівництво, реконструкцію, ремонт і утримання автодоріг у місцевих бюджетах на 2016 рік передбачено видатки у сумі 64,7 мільйона гривень. У минулому році здебільшого проводився ямковий ремонт. Найбільш проблемні ділянки на державних дорогах загального користування. На основних маршрутах області – це Ульянівка-Миколаїв, Дніпропетровськ-Миколаїв і Олександрівка-Кіровоград-Миколаїв. Було освоєно 45 мільйонів коштів. Керівникам районів і міським головам доручили розглянути питання співфінансування, а також спільно зі службою автодоріг у Миколаївській області визначити перелік трас, які потребують термінового ремонту. Для цього підготують звернення до Кабміну про виділення додаткових коштів. Тетяна Гуменна, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні на Миколаїв опустився щільний туман. Ще вчора синоптики передбачали це погодне явище, викликане різким потеплінням. Але якщо за прогнозами видимість на дорогах мала б бути 200-500 метрів, то туман виявився настільки густим, що в деяких місцях видимість зменшилася до 50-70 метрів. Найважче в таку погоду довелося водіям. В умовах обмеженої видимості пересуватися по місту стало складно. У той же час силовики повідомляють, туман накрив всю Миколаївську область і закликають всіх учасників дорожнього руху бути уважними на дорогах. Водії з розумінням ставляться до таких погодних умов. На щастя, дорожньо-транспортних пригод, причиною яких став би туман, на Миколаївщині останні кілька днів не відбулося. Тож хотілося б, щоб така ситуація залишилася і подалі. Звертаємось до вас бути уважними, обережними, обов'язково дотримуватись правил дорожнього руху, обов'язково користуватись протитуманними ліхтарями або ближнім світлом фар. У випадку, якщо видимість надто обмежена, зупиняйтесь, але зупинка ваша має бути обов'язково, повинна бути повільною.